Неодноразово телеканал «М-Студіо» звертав увагу на стан автошляхів, зокрема у селі Нересниця Тячівського району. І такою, як ви зараз бачите, була центральна дорога, що на вулиці Заводській. Суцільні ями об'їхати тут було неможливо. Вона була вся в ямах, була вся в вибоїнах, там взагалі невозможно було проїхати. Проектно-кошторисну документацію на капремонт дороги загального значення на вулиці Заводській виготовили 2 роки тому. Але за браком коштів у сільській скарбничці реалізувати його не вдалося. І лише цього року за сприяння народного депутата Василя Петьовки відновлювальні роботи таки розпочалися. Проектно-кошторисна документація на будівництво капітальний ремонт доріг ми виготовили ще в 2015 році, подали проекти у фонд регіонального розвитку. І у нас на даний момент 2 проекти пройшли. Проект вулиця Заводська 900 тисяч гривень з фонду регіонального розвитку. І вчора ми вже оголосили тендер вулиця Народна. Вулиця Заводська, це нам виділили ще в травні ці кошти, це за сприяння Василя Васильовича Петьовки. На 785 метрів нового покриття пішло 610 тонн асфальту. Роботи тут майже завершили. Цю вже фактично зробили дорогу, залишилося так підбивка, обочі, і фактично вже зроблено. На цьому ремонт автошляхів у селі не завершується. Невдовзі за кошти фонду регіонального розвитку у Нересниці відремонтують і вулицю Народну. Протяжність автошляху тут 2 кілометри 122 метри.